Російські ракети Х-22 вдарили по приватному сектору Краматорська та Костянтинівці рано вранці, коли люди ще спали. 3 цивільних, 2 у Краматорську, 1 у Костянтинівці не зустріли сьогоднішній ранок. А ті, хто вижив після удару, досі у шоці. Наша Ольга Калиновська побувала у Краматорську і побачила, якого лиха вкотре накоїли росіяни. Розповідь очевидців далі у матеріалі. Неймовірних розмірів воронка від ракети, поламані, побиті, зім'яті, наче карткові, будинки над нею і не лише. Розтрощена ціла вулиця. Все це справа рук Кремля. Страшні докази чергових воєнних злочинів Росії на українській землі. Ось що роблять російські ракети. До сьогоднішнього ранку тут була дорога, яка проходила по приватному сектору. Було багато приватних будівель, де мешкали цілі родини. Наразі практично все розбите і знищене. Ярослав сидить біля будинку, де прожив 40 років. Оселі, яку збудував ще його дід. І від якої мало що залишилося. Лише стіни. Вони ж, а ще двері від шафи врятували чоловіка цієї ночі. Він не чув, зізнається, як прилетіла ракета. Він відчув, як на нього падає стеля. Зашипіло, зашуміло і почало сипатися, і я проснувся. Мене, можна сказати, двері спаслись. Рядом шифонер. Відірвало двері і мене отак прикрило ними на ліжку. І ото на голову нічого ніде не попало. А так падало на двері? А так падало, ну, та глина. Благо, що він був там спаленка маленька. Він оце там був і то спасло. Якщо він був спав у цій спальні, то а так там нема окон, нічого. І воно так. Він каже, я вже проснувся, то що сипатися почалось. Його донька Ліля мешкає неподалік. Після потужних вибухів, які чув увесь Краматорськ, вона зателефонувала батькові, бо побачила чорний дим над приватним сектором. Він не відповів. На сусіді подзвонили, ні одної хати немає по вулиці. Я ж почала той. Я одразу прибігла. Ну він, слава Богу, вийшов. Ну, звісно, це тяжело. Гляньте, нічого нема. Так тут нема воєнних, ну нічого такого. Ні військових, ні позицій. Лише знищені людські оселі по обидва боки дороги, якої немає. І люди, які жили тут. У когось після цієї страшної ночі немає житла. У когось близької людини. Сусід, як ото проти мене живе. Там, де яма, так? Ну, де яма туди, да, ви ж бачили. Да. От там він загинув. Жінка жива залишилася. Не знаю, я у дочки питав, каже, чи ногу їй поламала, чи що. А його так присипало, що відкопали, він вже не живий. Російські ракети Х-22 вдарили по приватному сектору Краматорська та Костянтинівці рано вранці, коли люди ще спали. Підла тактика Кремля, якою він щоночі тероризує всю Україну. Ті, хто вижив після удару, досі в шоці. Ярослав зізнається, того, що трапилося, ще не усвідомив до кінця. Тримається, виносить вцілілі речі з будинку, якого вже немає, Ліля. Лише маленька Оксанка, коли прибігла до діда, не змогла стримати емоцій. Та вона гривіла, плакала, як теж і стрес, напевно, якийсь був. Вранці? Ні, воно як приїхала сюди. Цей же тип ракет протикорабельних повітряного базування рік тому, наприкінці червня 2022-го, убив 22 українця у торгівельному центрі у Кременчуці. А за тиждень, у ніч на 1 липня, забрав життя понад 2 десятків цивільних, серед яких діти, у курортному місті Сергіївка на Одещині. Воєнні злочини – це те, що не має терміну давності, і за що ті, хто віддав наказ, як і ті, хто випустив ці ракети, будуть відповідати через десятки і десятки років, якщо доживуть. Поховала маму, поховала чоловіка, батька єлі з того світа в тому році витягнула. І ми ж виїжджали, ми в Кропивницькому були. Осінню вернулись. Ну, зиму пережили. Ми ж думали, що вже все налажується. З Донеччини Ольга Калиновська, Сергій Клименко, Сергій Малін, 5 канал. Нагадаю, що всі матеріали наших кореспондентів ви завжди можете переглянути на нашому YouTube-каналі. Там також наші розмовні студії і авторські проєкти. Заходьте, коментуйте, ставте вподобайки, обов'язково підпишіться. Росіяни вбили жінку на Чернігівщині. Як повідомили в оперативному командуванні «Північ», загарбники обстріляли прикордоння Новгород-Сіверського району. Зафіксовано 13 прильотів. Імовірно, росіяни вели вогонь з 82-мм міномета. Пошкоджені також 2 приватні будинки.
Втрати ворога у кілька разів більші, аніж в українського війська. Про підсумки боїв упродовж минулого тижня повідомила заступниця міністра оборони. В етері спільного телемарафону Ганна Маляр укотре наголосила, ворог зазнає шалених втрат і починає нагнітати паніку. По Хортиці співвідношення у ворога загиблих у 8,73 більше, тобто майже у 9 разів. Да? У ворога більше загиблих. Якщо говорити про Таврію, там загиблих у ворога в 5,3 більше, ніж у нас. Тобто, коли ворог починає нагнітати паніку з приводу того, що дуже багато гине, безумовно, під час війни гинуть люди. Безумовно, під час війни знищується техніка. Всі сторони мають втрати. Але наші втрати неспівмірно менші, ніж у ворога. Важкі бої тривають за добу. На Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках відбулося 39 бойових зіткнень. Саме ці ділянки фронту залишаються найгарячішими, кажуть у Генеральному штабі. За добу Сили оборони України здійснили 12 ударів по районах зосередження противника. Ще 11 районів зосередження загарбників уразили підрозділи ракетних військ. Знищили також зенітно-ракетний комплекс і 3 станції радіоелектронної боротьби росіян. Під Бахмутом Сили оборони важко, з боями та втратами, але просуваються уперед, відвоюючи кожен метр під пекельним містом. Яка ціна визволених територій, як ніхто знають медики, які вивозять звідти поранених. Про них і про тих, чия робота першими помічати в небі ворожі пташки і знищувати їх. У сюжеті наших військових кореспондентів із військовослужбовцями 30-ї окремої механізованої бригади ЗСУ поспілкувалася Ольга Калиновська. Сергій уважно вивчає розфарбоване білим пір'ям небо. Сьогодні гарна погода для того, щоб не прогледіти малу ворожу авіацію. Безпілотники. На фоні хмар їх видно добре. Що вони тут скоро з'являться, сумнівів немає, кажуть бійці. Це Бахмутський напрямок, де ворожі очі літають щодня. Особливо як світле небо, тоді синє, тоді дуже тяжко його замітити. В основному на висоті виходить, низько вони не літають, десь від 800 і вище. В залежності, який безпілотник іде. Це їхня робота – першими помічати безпілотники. Не лише у бінокль. У кого далекозорість, а бійці переважно за 45 ловлять БПЛА очима. Бінокль же допомагає уточнити, ворожа це пташка чи ні. Поки між очима не зловиш, дуже важко зловити. А як зловиш, тоді вже ведеш, то бачиш його. Трошки в сторону відвів зір, все, вже загубив. Що, то стараюся голову не дворачувати. Кожен знає в підрозділі ті засоби, які є в наявності у нашому підрозділі, і ті, які є в Російської Федерації. Інакше їх є ті, які дуже схожі друг на друга. Але є відмінності, по яким ми вже без проблем за секунду відрізняємо. Якщо пташка ворожа, інформацію передають командиру, а вже він вирішує, чим саме приземлити російського коригувальника. Кілька днів тому Юрій видивився в небі залу. Російські БПЛА категорії «літаюче крило». Летіла, каже, відносно низько, до кілометра. Дивився, да й побачив, і крикнув, що летить. Помітили в бінокль чи... Ні, очима. Хлопці стояли теж з нами, ПЗРКшники. Почали кричати «Зала, зала». Вона там вдалі так кружляла. Ми її вже ждали. Російську залу в засаді чекала обслуга «Стріли» – радянського зенітного ракетного комплексу. Захопити крило, зізнається єнот, було непросто. Цей ЗРК призначений для ліквідації великих цілей – літаків, гелікоптерів. А тут зала – безпілотник розміром трохи більше метра. Але бійцю вдалося упіймати ціль і врятувати богів війни. Ми її вже ждали, тобто коли вона повернеться боком, щоб іменно більше пікселів від неї пішло на саму головку самонаведення. Ми тільки по ній почали працювати, вже виїхали на бойову, то почали зразу по сусідній посадці приходи градів, тобто, можна сказати, предотвратили. Для єнота ця пташка стала першою за 1,5 роки війни впольованою здобиччю. Капець, я просто все нажав,
очі закрив, ракета полетіла, я так раз за кукушки виглянув, все, дивлюся, так чітко ракета, бам, вибіг одразу, ура! Такі емоції зрозумілі лише бійцям протиповітряної оборони. Вони знають, збити ворожі очі не так вже й просто. Особливо «Орлан», який літає високо. Мало що його дістане. А шкоди цей БПЛА наносить багато. Саме ці пташки роблять точними удари російської артилерії, яка полює на наших богів війни. Якщо ми не врятуємо артилерію, артилерія не врятує піхоту, а піхота не врятує нас. Ми всі пов'язані. 1 квітня Фарма врятував і нашу арту, і пошив у дурні російську аеророзвідку. Збив стінгером дорогу іграшку Кремля. Той самий «Орлан», який вилетів під Бахмут на коригування. Ай, молодець! Був ще такий день, дуже захмарене було небо, хмарки були низько, йому вийшло, що він йшов досить на невеликій висоті, десь до кілометра. На такій висоті ми, звісно, вже можемо його відпрацювати навіть тими засобами, які в нас є, і іглою, і стінгером. Тоді під рукою був стінгер, тому прийшлося відпрацьовувати стінгером. Пряме влучення, 2 секунди і «Орлан» на землі. Відтоді, з весни, ситуація під Бахмутом змінилася докорінно. Тепер вже окупанти обороняються і відступають, огризаючись, як і чим можуть. Зало воно йде на нас. Давайте ви все, уходьте, щоб менше народу було. Зараз вона високо сильно, вона більше до кілометрів. Йде на нас, прямо на нас. Сили ж оборони важко, з боями та втратами йдуть вперед, відвоюючи кожен метр під пекельним містом. Яка ціна звільнених територій, як ніхто знають медики, які вивозять поранених. Останнім часом, каже професор, 300-х поменшало. За останній тиждень ситуація більш-менш стабільна. То були 3 дні таких напружених, коли наші війська проводили активні дії. А зараз більш-менш стабільно. Виїздів як таких, є, але не так інтенсивно, як було. У них не просто медевак – це стабілізаційний пункт на колесах, де роблять операції на ходу, доки везуть поранених у лікарню. Професор – хірург з більш ніж 10-річним досвідом у іншому, довоєнному житті. І дренували грудну клітку, і інтубували, коли важкий хворий, наші реаніматологи інтубували, під ключичку ставили, стабілізували. Тобто, був один пацієнт, який був при смерті такий, але, слава Богу, наші анестезіологи його врятували, спасли, довезли. Правда, буде інвалідом, але живий. Саме тому, каже медик, у них практично немає смертей. Вони витягують навіть важких поранених, при цьому постійно ризикуючи власним життям та здоров'ям. У всепрохідного «Мерседеса» поранений бік, в хірурга – шия. Нещодавно одразу 2 медекіпажі разом з пораненими потрапили під ворожий обстріл. Професору довелося всіх вивозити. Водію посікло ноги. Коли був прильот, ми там буквально 30 секунд, ми там щось всі в шоці, бо не знали, що сталося. І потім я різко крикнув всім бігом в автомобіль, то я побачив свого водія, який виходить і каже, сідайте за руль. Я спершу не зрозумів, а коли вже сів, він вже накладував жгут. Я кажу, Саша, ми можемо їхати, там можемо їхати. І вже в процесі я відчув, що мені щось ззаду по шиї. І намацав осколок, але нічого, слава Богу, що так сталося. Могло бути і гірше. З Донеччини Ольга Калиновська, Сергій Клименко, Сергій Малін, 5 канал. Ну і нагадаю вам про збір для журналістів, які працюють на передовій, на фронт. Зазвичай наша знімальна група їде із гостинцями для наших Збройних сил. Все завдяки вам. Якщо ви маєте можливість, просто відскануйте камерою телефона відповідний QR-код, який нині бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива для нас. Дякуємо вам за підтримку. ЗСУ вбили